Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав 5 талантів, кому 2, кому 1. Кожному згідно з його спроможністю. І виїхав. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 і каже: «Пане, 5 талантів передав ти мені. Ось ще 5 талантів я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слугу добрий і вірний. Над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти передав мені. Ось ще 2 таланти я заробив додатково». Сказав йому пан: «Гаразд, слугу добрий і вірний, над малими речами ти був вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти сувора людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». І відповів його пан і сказав йому: «Злий і лінивий слуго, ти то знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А непридатного слугу викиньте у зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, колись почув такий вислів: «Розвивайся, це всіх дратує». Цікавий вислів, його можна дописати, доповнити. Всіх дратує, крім Бога. Бог чого очікує від нас з вами – це розвитку. Бог хоче, щоб ми з вами розвивалися. Хоче, щоб ми були всебічно розвиненими. І сьогоднішня притча про таланти, вона саме про це. Подивімося ще на таку справу, що кожен талант – це тягар. Якщо подивитися буквально, що означає слово «талант» в цьому біблійному розумінні чи фінансовому того часу, то це міра ваги золота або срібла від 28 до 36 кілограмів золота або срібла відповідно. Є ще інші трактування, але вже не будемо розпливатися, бо так би заплуталися зовсім. І можна собі уявити, що мати ось такий талант, таку кількість там, чи золота, чи срібла в цих кілограмах, то, в принципі, багато вже й не двигнеш. Тут нам на допомогу можуть прийти різноманітні фільми, якісь там вестерни, де якісь герої кудись там біжать, несуть або якусь там величезну валізу з грішми, або якийсь там пакунок з золотом, ті слитки падають, вони їх там не можуть зловити, не мають сили нести, розкидають те золото чи гроші, чи там палять гроші, бо не мають як зігрітися чи їсти собі зготувати. Ну і, звісно, це є предметом кінематографу, це щось таке цікаве. Але коли розпочалася війна, я був свідком такої ситуації, коли один чоловік
тікаючи чи то за кордон, чи куди, але бідолаха мав можливість переночувати на ліжку, якось помитися, але не міг залишити свого автомобіля, в якому, напевно, були якісь там багатства. І він так і насидячки в холоді спав. Ну, що, погодьтеся, дуже сильно незручно і дуже сильно некомфортно. Ну, а потім після того, відповідно, наступний день потрібно якусь там ще дорогу долати, мучитися, страждати і так далі. Отож, історія про таланти – це історія про те, що ось цей талант, коли ми говоримо про вагу золота чи срібла, це тягар. І якщо ми подивимося на вислів «талант» в цьому іншому розумінні, який ми з вами знаємо поточніше, тому що зараз слово «талант» ніхто не думає там про вагу золота чи срібла, як правило, йдеться про якийсь дар, про якесь розуміння. В когось є талант, хтось щось вміє. І мушу сказати, що так, інколи талант є тягарем. Наприклад, коли якась людина має трішки слуху, чи має трішки кращий слух, чи в чомусь розбирається, ну, то такій людині справді дуже складно слухати музику, чи ту музику, яка десь там грає всюди, чи слухати, як десь там хтось часом заспіває. Або інколи, наприклад, можна помітити, що навіть люди, які десь там когось навчають цим дисциплінам, самі теж мають не дуже чи то поставлений голос, чи то слух, і то, звісно, треба сказати, що в таких випадках талант – то тягар. Але подивімося, це може відноситися абсолютно до будь-якої сфери. Так само плиточник, який вміє ставити плитку, він коли в якомусь, не знаю, павільйоні, в якомусь торгівельному центрі, то де б не був, подивиться на якусь роботу і його буде дратувати, що якась плитка стоїть криво, того, що він знає, як вона має стояти, та плитка. І в такому випадку його талант, бо це його талант, він цим заробляє на життя, він це вміє робити, для нього стає тягарем, тому що він не розуміє, як можна було так зробити погано, капарно, є багато епітетів, які розповідають про погану роботу. Є велике мистецтво, як звернути увагу людині, яка робить щось не так, не використовує свого таланту, закопує свій талант, як їй звернути увагу. І ось такі випадки можна зустріти в повсякденному житті дуже часто. От я вже не пам'ятаю, чи я вам наводив такий приклад, але трошки більше, ніж рік тому. Одна дівчина працювала з графікою, ось я замовляв на неї деякі послуги в тій фірмі, і я бачив, що вона в деяких справах не дуже розбирається, хоча вона там працює, вона за це гроші отримує, а я в цьому не працюю, це не моя сфера, це не мій бізнес. Ну, але от я побачив, що от вона чогось не знає. І так я намагався, наскільки міг, сказав, яку книжку їй можна почитати. Приходжу через 3 дні, а в неї ця книжка на столі, вона її знайшла і купила. І мене це дуже сильно втішило, я був щасливий. Треба сказати, що ось в таких випадках, такі випадки можна порівняти до того, коли, наприклад, їде за кермом якась менш досвідчена людина, а збоку їде якась більш досвідчена людина, і скільки тоді потрібно якихось старань, вмінь, самодисципліни, смирення, тут цілий трактат про смирення можна написати під час ситуації, коли людина, яка сидить, власне, збоку і не має керма в руках, як вона ставиться до людини, у якої кермо в руках, як вона їй звертає увагу, як вона до цього ставиться. Можна багато говорити про смирення, але воно проявляється ось в таких ситуаціях, дріб'язкових, можна сказати. І, дорогі брати і сестри, сьогодні я намагаюся вам представити, що кожен талант – це тягар. І чи не саме тому ми намагаємося багатьох речей в собі не розвивати? Чи не тому ми намагаємося надавати перевагу якимось розвагам, відпочинку у свій вільний час, а не розвивати якийсь талант, якісь вміння? Тому що талант важкий. Це важко. Потрібно мати багато самодисципліни, потрібно мати багато впертості, наполегливості для того, щоб розвивати той чи інший талант.
Але подивимося на суть цієї притчі. Вона насправді є просто капітальною. Вона нам розповідає, якими очима на нас дивиться Господь Бог. Чого Він від нас очікує? Чого Він ненавидить в нас? От багато людей бояться цього слова, чого Бог не любить. Бог не любить злості і ліні, слуго злий і лінивий. Господь Бог не любить, коли ми злі і коли ми ліниві. Коли ми злі і ліниві по відношенню до себе, коли ми по відношенню до себе робимо зло, не розвиваючись, і коли ми, от, власне, не розвиваємося, тому що лінимося. Господь Бог не хоче, щоб ми були такими. Нехай це сьогоднішнє Боже Слово буде для нас таким певним напоумленням, заохоченням. І так берімо різні таланти. Знаємо, що це важко, але знаємо, що ось цей розвиток, саме цей розвиток тішить людину. Колись минуть роки, що дай Боже, і нехай кожен з нас, лежачи, як то кажеться, на смертному одрі, дивлячись назад, не пригадає собі таких моментів, коли він закопав свої таланти. Нехай кожен потішиться тим, що так, всі виклики, всі можливості, всі ті таланти, зародки, зачатки, які Бог мені дав, я їх виконав. Амінь.